У Хусті розпочинається будівництво 25-метрового басейну. Наразі тривають підготовчі роботи. А днями підрядник отримає офіційний дозвіл на початок будівництва і робота закипить. Це буде сучасна і багатофункціональна будівля, де збудують загалом 4 басейни. Один з них, класичний спортивний, буде довжиною 25 метрів на 6 доріжок з різним рівнем глибини. Крім того, будуть ще 3 різних розмірів, зокрема і для дітей. Про це повідомив перший заступник голови Закарпатської ОДА Мирослав Білецький. Будівництво нового басейну у Хусті стане справжнім подарунком для його мешканців, місцем, де будуть готувати майбутніх чемпіонів.